12 жовтня розпочинається 39-й український тиждень моди. На прес-конференції оргкомітет поділився планами і очікуваннями. Свої колекції представлять 102 дизайнери. Має відбутися 54 покази. Обіцяють представити і нові напрямки роботи дизайнерів, і не тільки в одязі. Новий проект цього сезону – Fresh Fashion Week. Це майданчик для молодих дизайнерів. Ми йшли до того, що проект, присвячений молодим дизайнерам, фактично відокремився в таку цілу платформу. Це буде не тільки окремий день, присвячений тільки молодим дизайнерам, двом нашим давно існуючим проектам New Names і Fresh Fashion, але це буде і окремий майданчик. Проект підтримав новий канал. 17 жовтня пройдуть майстер-класи з фотосесії та дефіле від експертів проекту «Супермодель по-українськи». Можна буде поспілкуватися і поставити запитання. Учасниці першого, другого та третього сезонів візьмуть участь у дефіле молодих дизайнерів. На українському тижні моди за 7 днів очікують близько 18 тисяч гостей.